Протягом січня-лютого 2022 року за рахунок своїх позачорноморських бойових одиниць ВМФ РФ сформувала велику середземноморську ескадру. Так, станом на початок війни вона налічувала 13 кораблів та 5 допоміжних суден 4 флотів Росії, у тому числі 9 ударних ракетних кораблів. 28 лютого 2022 року Туреччина закрила Босфор і Дарданели, відповідно до Конвенції Монтрьо, договору, який, по-перше, безпосередньо регламентує режим судноплавства у чорноморських протоках, а по-друге, опосередковано військове судноплавство у Чорному морі. Держава, що відповідно Конвенції Монтрьо, фактично юридично контролює чорноморські протоки, скористалась статтею 19 цього міжнародного договору. Нею передбачається, що за умов війни, коли Туреччина не є воюючою стороною, військові кораблі ворогуючих сторін не можуть проходити протоками. Протоки Босфор і Дарданели, також відомі як турецькі протоки або чорноморські протоки, заєднують Егейське та Чорне моря через Мармурове море. Це єдиний прохід, через який чорноморські порти можуть вийти в Середземне море та за його межі. Через цей водний шлях щодня проходить понад 3 мільйони барелів нафти, близько 3% добової світової пропозиції, що переважно видобувається в Росії, Азербайджані та Казахстані. Маршрут також перевозить велику кількість заліза, сталі та сільськогосподарської продукції з узбережжя Чорного моря до Європи та решти світу. Можливість контролю чорноморських проток є своєрідною золотою картою Туреччини. Її вона використовує у відповідності до власного інтересу з недопущення мілітаризації Чорноморського басейну державами, які є партнерами Туреччини у НАТО. Офіційно за статтею 19 Конвенції Монтрьо, прохід чорноморськими протоками закритий для кораблів воюючих сторін РФ та України. Утім, де-факто, військові кораблі нечорноморських держав Альянсу також не можуть проходити Босфором. Перекривши протоки частково для російських кораблів і допомагаючи цим Україні, Туреччина також підстрахувала саме себе для уникнення подальшої ескалації в Сирії. Існує так званий Сирійський експрес – логістичний шлях з окупованого Криму до сирійського порту Тартус, яким можуть проходити з-поміж іншого – великі десантні кораблі РФ і судна забезпечення. Дії Росії проти України, починаючи з 20 лютого 2014 року, з моменту початку тимчасової окупації Криму, кваліфікуються відповідно загального міжнародного права як агресія та згідно з міжнародним гуманітарним правом як міжнародний збройний конфлікт. Конвенція Монтрьо – міжнародна угода. Була підписана Австралією, Болгарією, Францією, Грецією, Японією, Румунією, Югославією, Великобританією, Радянським Союзом та Туреччиною, та діє з листопада 1936 року. Конвенція Монтрьо про режим проток дає Туреччині контроль над водним шляхом між Чорним морем. Росія має велику військово-морську базу в Севастополі, на Кримському півострові. Однак для того, щоб кораблі могли рухатися в Середземне море із нього, а також за його межі, вони повинні пройти через дві протоки, контрольовані Туреччиною відповідно до Конвенції Монтрьо. Вона встановлює обмеження на прохід цивільних суден та військових кораблів через протоки Дарданелли та Босфор. Ключовими елементами Конвенції Монтрьо є: у разі війни пакт надає Туреччині право регулювати транзит військових кораблів ВМФ та блокувати протоки для військових кораблів, що належать країнам, які беруть участь у конфлікті. Будь-яка країна з береговою лінією на Чорному морі – Румунія, Болгарія, Грузія, Росія чи Україна – має за 8 днів повідомити Туреччину про свій намір відправити військові кораблі через протоки. Інші країни, які не межують із Чорним морем, мають повідомити Туреччину за 15 днів. Туреччина вже використала повноваження конвенції раніше. Під час Другої світової війни Туреччина не дозволила ОСІ направити свої військові кораблі для нападу на Радянський Союз і заблокувала участь радянського флоту в бойових діях у Середземному морі. Конвенція також містить інші обставини обмежити прохід чорноморськими протоками військових кораблів, коли Туреччина є воюючою стороною або їй загрожує безпосередня небезпека війни. Взагалі, закриття чорноморських проток стало вкрай важливим політико-правовим кроком Туреччини, яким вона підтвердила роль потужного регіонального лідера і держави, послідовної у підтримці територіальної цілісності та незалежності України. Крім іншого, в Генеральній асамблеї ООН Туреччина підтримала резолюцію «Агресія в Україні» 2 березня 2022 року, резолюцію «Гуманітарні наслідки агресії проти України» 24 березня 2022 року, проголосувала за призупинення членства РФ в Раді ООН з прав людини тощо.